What is happiness for you? Вітаю, студія. Отже, незважаючи на достатньо прохолодну погоду і мокрий сніг, на Майдані зараз зібралося надзвичайно багато людей. Як ви бачите, за моєю спиною Майдан повністю заповнений. За підрахунками нашими найскромнішими понад 10 тисяч. І головне, що народ далі підходить. Ми, їдучи на зйомку, бачили величезну колону, сотні студентів від університету Шевченка. Наразі тут дуже багато людей, як я вже сказав, і всі вони скандують «Янукович, підпиши». Це головне гасло на сьогодні. Ще одне спостереження, найсвіжіше, дуже багато саме студентів зі Львова. Але добираються вони сюди з пригодами. Я попрошу відійти Анастасію, вона якраз львів'янка, приїхала до Львова. Розкажіть, будь ласка, як ви саме добиралися? Перший раз ми добиралися автобусом, трохи з пригодами нас зупинили. Але державний патруль народний нам поміг. А другий раз ми вже добиралися поїздом, спокійно, зранку приїхали і все нормально. Дякую. Ще одна, власне, проблема, яку сьогодні намагаються вирішити організатори, це небезпека провокацій. Поки день пройшов нормально, не було ніяких сутичок. Єдине, що сталося, загорілася машина. Просто були проблеми із проводкою, згорівся акумулятор, але ці проблеми швидко вирішили, і, власне, цей автомобіль був не учасник акції, просто проїжджав поруч. Натомість автомобіль Руслана Лежичкова, яка сьогодні є куратором студентського майдану, не пропустили на майдан даїшники. Як вона пояснила, їй просто сказали, що от з озвучкою не можна, і от такі перешкоди. Натомість до вечора організатори очікують, що будуть можливі провокації. Учасники акції вже сказали, що бачили молодиків відповідної статури, які навіть пропонували їм гроші. Вони збираються поруч з Майданом. Так само підтягнулися на Майдан і правоохоронці. Ми маємо більше часу. В 21-й годині ми будемо чекати від тебе продовження розповіді про те, що відбувається на Майдані. Ну а далі випуск продовжить наша колега Юлія Куценко з рубрикою, присвяченою Європерспективам України. Юлія, привіт, тобі слово. Відлік до саміту у Вільнюсі. Тепер все залежить від політиків. Які сподівання покладає на Україну та українське керівництво влада Литви, яка нині приймає саміт Східного партнерства, про це поговоримо вже за кілька секунд. Сьогодні я пропоную вам переглянути ексклюзивне інтерв'ю голови Сейму Литви Лорети Граужиніне. Вона два дні перебувала в Україні, цієї ночі полетіла додому, але лишила по собі справжню міні-політичну бурю. Тому що вона стала першим політиком, європейським політиком такого високого рівня, який виступив зі сцени Європейської площі перед Євромайданами та підтримав їх. А також стала поруч з лідерами української опозиції перед сотнями учасників цих протестів. Через це пані мадам Граужиніне навіть наразилася на гнів української влади. Так, після того, як вона виступила на Євромайдані, спікер Верховної Ради Володимир Рибак скасував заплановану зустріч з нею. Начебто він щойно повернувся з візиту з Канади і дуже стомився під час подорожі. А Міністерство закордонних справ України викликало до себе на Килип одного з високопосадових дипломатів литовського посольства і висловило незадоволення йому, що спікер Сейму Литви взяв участь у опозиційній акції протесту. Попри це, мадам Граужиніне заявляє, що вона повністю задоволена своєю поїздкою в Україну. Вона у захопленні від осяйних облич та очей, посмішок учасників Євромайданів і навіть обіцяє повернутися. Щойно її напружений графік буде це дозволяти. Я ж пропоную вам переглянути повну версію її ексклюзивного інтерв'ю нашому телеканалу. Ощущения очень хорошие, и я хочу отметить, что мне очень понравилось, что весь митинг был очень позитивный. И все, с которыми я говорила потом, когда ходила с людьми, говорила, они все настроены очень позитивно. И это надежда, большая надежда, чтобы их дети, внуки жили иначе, чем жили старшие люди. Эта надежда очень большая. И это радость в глазах, это
очищение общих надежд – это очень важно для каждой страны. И мы это прошли 25 около лет назад, и это мне так все вспомнилось, бывая у вас в митинге. Это очень хорошее ощущение. И я думаю, что надо терпение, и надо, чтобы люди были активные. Ну, и я вчера увидела у вашего народа это настроение, и этот ваш большой, большой народ, гордые люди, мне очень понравились, и это его, их надежда на будущее, это очень важно. И, ну, я просто сказала то, что чувствовала в то время, и первое слово, которое пришло в голову, это было о любви. Мы встречались с всеми членами оппозиции, лидерами, и мне понравилось то, что их это общая цель. Партии представляют разные, но цель это общая. И это путь в Евросоюзный, в Европу, путь в Европу. И это на будущее очень важно. Но мне жалко, что сегодня без комментов. Я не могла встретиться с председателем Рады. И мы должны были оговорить очень важные вопросы уже на другом уровне, о рабочем уровне. Я понимаю, что тяжелая дорога была из Канады, я сама была на визите в Канаде, это трудный визит бывает, но я желаю председателю здоровья, чтобы в Вильнюсе, когда будет встречаться Польша, Литва и Украина, председатели, все прошло очень спокойно, хорошо и уверенно, и хотела, чтобы председатель Рады приехал уже с твердым мнением о пути Украины. Мы тоже очень хотели бы, чтобы это подписание было в Вильнюсе, и очень надеялись. Но у меня есть еще надежда, что как-то ваши руководители услышат украинский народ.